Найбільше лицеміри – це росіяни, які кажуть, ну у вас був Янукович, поэтому у вас все вийшло. Так тепер у вас Янукович. Там небагато треба. Янукович, палатки, пару шин. На ютубі є відеоуроки. Давайте, блядь. Все зробили для вас. Я не хотів би, щоб ми там захоплювали Росію, бо все-таки зайобно ще потім керувати, але я точно хотів би, щоб наші війська війшли в Ростов, бо я хочу побачити, як Янукович ще раз тікає. Щоб він такий прокидається від сирени. Ой, що це таке? Відкрив вікно. Бля, опять ця хуйня, Люда! Собирай вещи! Біжимо, куди? Я не знаю, ми і так в Ростові, куди біжати? Під камінь куди-то ляжемо.